Здоров був, найманцю. Не густо у вас на кордоні. Ти в якій справі до нас? Від Сидоровича кажеш. Отже, і про командира тобі відомо, так? Добре, розкажу тобі все по черзі. Працювали ми з військовими. Вони забезпечували транзит вантажів через блокпост і допомагали інформацією. Ми їм за це платили відступні. А потім з'ясувалося, що командир сволота працював не лише з нами, але й бандитам інформацію скидав. Останнім часом до того знахабнів, що двох наших продав у рабство на смітник. Тут уже в нас терпець рвався. Так, погарячкували. Тепер ніяк не придумаємо, що робити. Командир зараз у нас в заручниках, як гарантія того, що військові не накриють нас із гелікоптерів. Ліквідувати його не можемо, але й відпустити теж ніяк. Та й цей один тут така сволота хитра. Відчуває, що нам живий потрібен, на поступки не йде. Але ж тільки він знає, де заховано потрібний хабар. Якщо ми цей хабар Сидоровичу не забезпечимо, Сидорович із нами більше жодних справ не матиме. От якби нам вдалося зламати цього впертюха. І нашим корпом дурень. Чего интересно, да, козел? Ух, как вы все запарили. Смейся, смейся. Если охота узнать, где я кейс с хабаром спрятал, ничего нового от меня не услышишь. Катись в зону свою любимую. Ничего, скоро мои ребята всех вас к чертовой матери вырежут, а главаря вашего на мосту повесим в назидание, чтобы все видели и знали, наезжать на военных себе дороже. Даже так? И сколько стоят твои услуги? Вот если я тебя попрошу оказать помощь моим ребятам, ну, например, вынести этих снайперов на насыпь. Баба с возу, кобыла в курсе дела. Чего еще тебе надо? Издеваешься? Да встретить тебя при других обстоятельствах я бы... А сейчас усталость что-то. Вон, сослуживцы мои бывшие. Уже все с большими звездами в округах, штабными. Думаешь, мне делать нечего, только за вами по зоне шастать? Все задрало, все, и зона эта ваша, и вы, сталкер, и Сидорович, урод, и твари эти. Ребята жизни кладут, они все прут, прут. Кругом только звездеть могут. Защитим цивилизованный мир, не допустим. Что генералы, что эти педики в телевизоре. Или брешут в наглую, или такое заливают. А вот хоть один мудак из начальства в рейд сходить пробовал? Так, чтобы на пузе да между аномалиями. Или, скажем, сектор зачистить. Или за сталкерами по болотам погонять. Козлы. Вечно нами дыры затыкают. Ну, пропускаю я хабар за бабки через кордон. И что? Сам живу и другим жить даю. Понял? Слышишь, умник? А ты вообще знаешь, какая у меня зарплата официально? Вот и попробуй на нее прожить, ага? Так вот, за эти слезки мне еще полагается испытывать охренительное чувство гордости за свое дело, государство, правительство, чтоб его. Начальники жируют, все как один с зоны прибыли имеют. Так почему мне, Халецкому, нельзя? У военного какая задача? Выполнить приказ и выжить. Я выживаю, как умею. Епарасыты, это ж какой звездец кругом, одни уроды. Еще немного, и я или перестреляю всех, или сам застрелюсь. Обман? Да вы все мне до одного места, шваль неуставная. Нарушители хрена. Только за то, что вы периметр зоны переступили, вас расстреливать полагается. И чтоб ты знал, приказы соответствующие у меня имеются. Одна печаль. С тела, кроме вонючих ботинок, ничего не обломится. А за шлепанье компенсация полагается. Работа ведь нервная. Вот я ее себе и организую, как могу. Компенсацию. А ваши между собойчики мне глубоко пофиг. Хоть глотки друг другу перегрызите. Иди, иди, наем. Ну то як, довідався щось цікаве? Звісно, врятують. Їм же цей хробак до біса грошей винен. Він же після усіх операцій грошики до власної схованки складав.
Але, слухай, є в мене одна думка. Якщо добре поміскувати, в нього є лише двоє надійних людей на блокпості разом служать. Ті подільники Халецького його спробують витягнути будь-що. Варто нам їх прибрати, і командир зрозуміє, що за ним уже навряд чи хто прийде. Тоді він або сам розколиться, або дасть тріщину, і ми виб'ємо із нього дані про схованку. Гроші ділимо, кейс віддаємо Сидоровичу. Що скажеш? Є в мене відчуття, що шукати їх нам не доведеться. Друзяки Халецького зовсім близько. Очевидь, планують, як на нас напасти. Їхній невеликий загін оце якраз бачили на елеваторі. Допоможи знищити їх. Що можу запропонувати гарному приятелю? Дивися сам. Лови подаруночок! Сходитися, чекаємо.
Слухаю тебе. Вибирай, сталкер, якщо тобі потрібно. Щось полагодити потрібно. Знайдеш якісь деталі для апгрейда, підтягуй, поміскуємо. Чим тобі допомогти? Бачиш, до чого призвела твоя упертість. І сам не врятувався, і своїх згубив. Не буде тобі ніякої рятувальної операції. Кажи, де Кей сховав. Привіт, брате. Я скажу. На старій мельниці Кейс. Під кришею. Ти диви, розколовся. Гнилуватий горішок виявився, хутко луснув. Значить, координати схованки у тебе в КПК. Усе, що знайдеш, тягни до Сидоровича. Він, мабуть, усі жданики вже поїв. Чув вилупився, як в зоопарку. Знаєш, хабар-то накрився. І друзів положив. Только я и не из таких передряг выбирался. Есть у меня верный якорь, тайничок один. Хочешь узнать где? Вали, вали до первой аномалии. Выбор у меня не так, чтоб дуже, зато цены не кусаются. Ну, що? Це ж треба, як чудово усе закінчилося. Тепер військові далі блокпоста довго не вилазитимуть.
Та як тобі сказати? Працювали ми з військовими, усе йшло гладенько. Ми їм гроші, вони нам зброю. Іноді інформацію продавали про нові скупчення аномалій. Але потім командир забажав ще більше грошей і вирішив із бандитами дружбу зав'язати. Почав їм нас продавати, хто куди пішов, яку має зброю, ну таке. Ми спершу думали, бандюки самі рознюхали про наші маршрути, а потім застукали їхні справи з військовими. Ну то хлопці зібралися і вирішили, декого треба повчити гарним манерам. Гарно кажеш? Ні, я б сказав, епічно! Щоправда, дорого нам це коштувало. Але ж, що тільки ті військові виробляли і не злічити, то рейдами дошкуляють, то з гелікоптерів пресують. Усю торгівлю під себе підім'яли. Якщо упіймають із хабаром, одразу ж за грати. А як їхнє замовлення виконувати, так усе одно не заплатять, скільки обіцяли. Але ж є правда на світі. Ми його взяли, а інші вояки одразу в штани наклали і не цвірінькають. Може нас бояться, а може власного командира. Знайшли ми тепер собі місце під сонечком, і ніхто нас звідси не виколупає. Ти зрозумій суть моменту. У вільних сталкерів тепер є своя база, та й кордон нарешті буде в надійних руках. Та справи планів, друже мій, як ото у перший день творіння. Базу до кінця облаштувати – це по-перше. По-друге, почнемо людей до себе приймати. Їх і кликати не доведеться. Як почують новини, самі прийдуть, от побачиш. Люди знають, що ми за добру справу. А потім, як на силі зберемося, станемо бандитів гнати поганою мітлою. Оскільки їх терпіти можна, ну ти мені скажи. Немає їм тут місця. Ну а згодом рушимо всередину зони. Може, навіть до самого центру дійдемо, сам знаєш. Будь-який сталкер про таке мріє. Я тобі точно кажу, попереду великі справи. Як бачиш, турбот у нас поки що вистачає, але, як то кажуть, радуйся малому, тоді й велике прийде. Головне – початок. Уже маємо свого механіка, свого торговця, хлопці – золото. Можеш звертатись до них у будь-який момент. Як прийдуть іще люди, ото розійдемося. Май на увазі, я за собою повести зможу, всякий такий досвід є. Тож усе це лише початок. Слухаю тебе. Ну, привіт. Ну, розповідай давай. Слухаю тебе. Ну, що скажеш? Ну, розповідай давай.
Слухаю тебе. Ну, розповідай давай. Привіт, брате. Що можу запропонувати гарному приятелю? Дивися сам. Щось полагодити потрібно. Вирішив поліпшити щось або поламану зброю полагодити? Чим тобі допомогти? Щось полагодити потрібно. Тебе та на кейс.
так і приніс. Спасибі найманцю, що кейси з хабаром мені повернув. Тепер я борг перед замовником закрию. Я же живий стільки років лише тому, що слово завжди тримаю. А то у зоні кинув замовника раз-другий, і все. На раз кулю отримаєш. Так, щодо сталкера твого. Був він у мене. Звати його Клик. А шукав він підсилювачі лампові та ще якесь електронне лайно. Я в цьому не петрю, вибачай. Значить, він один підсилювач купив, а більше в мене не було. Я його направив до дигерів на смітник. Там недавно знайшли розвали старої техніки, котру ще після аварії на ЧАЕС закопали. Тож деталі старих, хоч дупою їж. Шукай його там. А захочеш купити щось чи продати? Заходь. Завжди радий бачити. Як іще щось буде потрібно, заходь. А за те, що допоміг залагодити справи із військовими, записую тобі довічну знижку в моїй крамниці. Ти заснув, а? Не соромся. Викладай, по що прийшов. Не соромся. Викладай, по що прийшов. Не соромся. Викладай, по що прийшов. Щасти! Ховаєш ствол, буде розмова. Thank you.
Слухаю тебе. Ну? Ну, привіт! Слухаю тебе. Ну, розповідай давай. Пики на обрії. От ти добре. От ти чудово. Нічого, норм, прорвемося. Не даремо ж я тут. Внимание! Зона смертельно опасна!
числу всех добропорядочных и сознательных граждан. Докладывайте нам о всех известных вам случаях сталкерства. Только с вашей помощью мы сможем победить это уродливое явление. Не давайте возможности мародерам укрываться за вашими спинами. Они несут из зоны радиоактивные, слабо изученные и представляющие большую опасность для жизни и здоровья людей и предметы. Не подвергайте опасности свою жизнь и жизни ваших близких ради сомнительной выгоды. Внимание! Любая попытка проникновения на охраняемую территорию